Військовий капелан і боєць добровольчого формування Віталій Півнів у зоні бойових дій провів більше 100 днів. А ще він волонтер, жартує, хлопцям-землякам привозили все, крім зброї. Відвідує на передовій переважно підрозділи з Хмельниччини. Вже в нас є загиблі капелани, є капелани, які перебувають в полоні. Разом із волонтерами Віталій Півнів здійснив понад півсотні поїздок на схід України. Везе допомогу туди, куди звичайні волонтери не можуть доїхати через небезпеку. А найголовніше – допомагає тим, хто потребує духовної розради. Є така фраза, що на фронті атеїстів нема, на війні атеїстів немає. Дійсно, коли я як військовий капелан приїжджаю, то на п'ятій хвилині спілкування вже всі тануть, вже просять про молитви, вже беруть, бо ми завозимо молитовники, завозимо нові заповіти, біблії, і військові дуже, дуже гарно це сприймають. І це зв'язок постійний, тобто мені пишуть, ми зідзвонюємося, дуже багато розповідають, як саме сила молитви зберегла життя підрозділу. Від початку російської агресії військові капелани вирушили в зону АТО, щоб підтримати захисників України. Вони не мали належного соціального захисту, адже перебували як цивільні чи волонтери. У 2022 році набрав чинності закон про службу військового капеланства. Згідно усіх міжнародних норм і прав, військовий капелан зброю до рук не бере, адже військовий капелан вважається некомбатантом. Саме тому, коли, як скажімо, і військового медика, так і військового капелана затримують на полі бою, беруть його в полон, то до нього застосовуються зовсім інші умови. Ну, це якби мало бути. Але враховуючи всі ті обставини, військовий капелан повинен знати короткі тактико-технічні характеристики того озброєння, хоча б в якому підрозділі він знаходиться, в тій військовій частині, в якій він служить, чи, можливо, у батальйоні, але він не використовує зброю з ціллю захисту. У війні найперше перемагає дух, кажуть військові капелани. Підтримати у важку хвилину, полегшити біль втрати та вселити віру – одні з головних їх завдань. З Богом і ЗСУ до перемоги!